В системі навчання бакалаврату студентів-культурологів у нас, як і на інших спеціальностях, студенти слухають курси історичного і теоретичного плану. Курси історичного плану включають в себе насамперед історію української і зарубіжної культури, які складаються з певних блоків дисциплін. Стосовно першого історії української культури, то тут можна назвати саме такий блок дисциплін, який складається з чотирьох складових. Це історія української культури від часів палеоліту, вірніше, культурна територія України від часів палеоліту і до часів формування східного слов'янства до княжа доба, який характерний тим, що саме в часи давніх слов'ян і сформувалися корені нашої української культури. Наступний курс – це культура Київської Русі. Це час, коли, який ми називаємо античністю української культури, коли сформувалися її основи, які є дуже цікавими, адже цей час дав нам абсолютно новий, абсолютно високий рівень державотворення. Курс, який охоплює час від 13 до 18 століття, можна акцентувати на козацтві, адже це також не тільки історичний період історії нашої держави, але і великий культурний пласт, адже нас і досі у світі називають козаками. 19 і 21, тобто до сучасності століття, репрезентовано теж дуже цікавими культурними процесами, зокрема, культурно-національне піднесення 19 століття, занепад нашої культури у часи радянської влади і знову піднесення у 21 столітті, пов'язане із сучасними етнологічними, політичними і культурними процесами. Наступний блок дисциплін – це дисципліни народознавчого спрямування. Сюди входить три основні дисципліни. Перше – це народно-обрядовий комплекс. Взагалі, ми користуємося в житті цими знаннями. Вірніше, користуємося, власне, предметами, обрядами, але часто виконуючи певний обряд, ритуал, використовуючи певні предмети в обрядового характеру, ми не знаємо їх символіки. Ми не знаємо, як виникли, як прийшли до нас Коляда, Купайла, Калета. Не знаємо, як пояснити ті обряди, в яких вони використовуються. Наступний курс – це народна художня творчість, який репрезентує нам насамперед це фольклор, це усну народну словесність, а також танець, народне мистецтво. Українська етнологія – це курс, в якому ми вивчаємо український народний побут, його реалії, його традиційність, обрядовість, звичаєвість, побут, такі явища, як чумацтво та інші. Ці курси становлять собою єдиний блок, оскільки обряд, пісенний супровід, вони не існують окремо, вони існують у комплексі. Окрім того, з вивчення історії української культури у нас існують окремі курси, з якими знайомляться студенти і які є надзвичайно цікавими. Насамперед, це історія українського мистецтва як малярства, це історія театрального мистецтва, історія музичного мистецтва, а також риторика. Це ораторське мистецтво, яке становить також велику цікавість для студентів. Така різноманітність курсів дають величезну підготовку для роботи в багатьох галузях українського суспільства. Крім того, теоретичні курси, які доповнюють ці емпіричні, історичні курси, вони насправді дають можливість інкорпоруватися в наше сучасне суспільство разом із тими курсами, які вивчають і комп'ютерні технології, іноземну мову,
вони дають можливість справді знайти своє місце у цьому світі. Власне, результатом вивчення наших народознавчих дисциплін студенти-культурологи другого курсу проходять фольклорно-етнографічну дослідницьку практику. Ця практика є за своїм характером експедиційною і тому надзвичайно цікавою для студентів. Ми виїжджаємо на етнографічне поле у віддалені села, зустрічаємося із найстарішими представниками цих сіл і, власне, вони нам розповідають дуже багато цікавого. Ми збираємо такі артефакти, такі цікаві пісні, старовинні записи, а разом з тим поповнюємо нашу колекцію. Саме силами студентів-культурологів під час проходження цієї фольклорно-етнографічної практики було зібрано етнографічну колекцію, з якої оформлено цілий невеличкий музей у нашій мистецькій галереї. В ньому дуже багато цікавих експонатів, які, мабуть, що зацікавили б будь-кого, хто приїжджає до нашої академії. Зокрема, от ми тут бачимо цікаві речі, такі як, наприклад, глиняний друшлак, яким користувалися колись. Це дерев'яний товкач, яким розтирали мак, товкли картоплю. Маємо макітри, цікаві глечики, які мають таку незвичайну форму. А ось ночви, в яких, які були поліфункціональними, адже в них можна було і місити хліб, разом з тим в них купали дітей і місили коровай на весілля, для того, щоб у родини було продовження. Ми маємо тут і бодні для зберігання різноманітних продуктів, а також маслобійку, в якій били масло, кочерги, лопати, які тут знаходяться, та багато інших експонатів. Все це зібрано і підготовлено для експозиції саме руками студентів. І це цікавить завжди наших відвідувачів.